Слава нації, пані та панове, ми сьогодні вистояли під черговим ракетним ударом. З 55 ракет 47 було збито. Це дуже серйозний і поважний результат нашої протиповітряної і протиракетної оборони. Проте маємо і, звісно, дуже трагічні звістки. 11 людей загинуло, 11 поранено. І, звісно, моє співчуття родинам і співчуття нашій великій країні, Україні, яка втрачає найкращих людей. Хочу висловити також співчуття родині мого побратима Аркадія Піщанського, який загинув, обороняючи Соледар. Днями загинув, пішов воювати добровольцем ще з 2014 року у наш свободівський батальйон «Січ». А тепер, в часи повномасштабного вторгнення дикого ворога, долучився до 116-ї ТРО. Був депутатом Київського району у Полтаві. Дехто з вас у своїх коментарях запитує, чому я називаю саме свободівців поіменно, тому що це мої побратими. А тих, які запитують мене про це у коментарях, я запитаю їх інше. Може ви назвете ще одну партію, яка практично усім своїм складом пішла воювати? Запитання риторичне. А поза тим, шановне панство, до аналізу тих подій, які сталися упродовж цього тижня. Звісно, що основна ця тема цього тижня – тема танкова. І 25 січня ми отримали найважливішу для нас інформацію, яка прилетіла від Німеччини. З цієї країни, яка була таким постійним і надійним партнером для Путіна і малювала Україні чергову колоніальну дорогу під керівництвом такої собі дами Меркель. І тут нарешті під тиском світової спільноти і під тиском власного суспільства ми 25 січня почули від пана Шольца, що леопардики таки приїдуть на наші українські степи. І не тільки приїдуть на наші українські степи від Німеччини, а Німеччина також дає дозвіл на реекспорт своїх танків іншим країнам. І відтак ми вже почули величезне бажання інших країн на згоду поставити ці танки Україні. Йдеться в першу чергу про Іспанію, Словаччину, звісно, що Польщу, нещодавно, буквально кілька годин тому, Канада. І, я сподіваюся, долучаться і також інші країни. Але цікаво звернути увагу і на формулювання, які супроводжуються передання зброї Україні. Формулювання, яке свідчить про дві речі, на яких наголосив, власне, Шольце. Що жодною мірою НАТО не повинно воювати з Московією, і жодною мірою Путін не може собі навіть припустити у думці, що Європа зменшить допомогу Україні. А навпаки, Європа цю допомогу буде Україні послідовно далі надавати. Я у цьому контексті думаю властиво про інше, наскільки Україна упродовж всіх 32 років сама собі не надавала допомоги, а навпаки провадила політику роззброєння власної держави. І тут вийшла така собі кругова порука. Ті, які обирали до влади людей з пацифістським мисленням, сьогодні стали закладниками власного вибору. Тому ми тепер змушені розраховувати на зовнішню допомогу. Сподіваюся, що злива негативу щодо Німеччини у вас вгасла, тому що перш ніж висловлювати комусь якісь претензії, треба уважно проаналізувати, що ти сам для цього зробив, аби твоя хата була озброєна і за кого ти весь час тих всіх 32 роки голосував. Дуже гарний термін народилася війна у стосунках між Німеччиною і Україною. Термін звучить з англійським суфіксом «шольцінг», що буквально означає «обіцяти».
а потім відкладати. Але, як бачите, обіцянки стають реальністю, власне, тоді, коли світова спільнота тисне, коли тисне, власне, суспільство. Одночасно, в той самий день, 25 січня, Сполучені Штати Америки також оголосили про надання Україні танків «Абрамс», але ці танки ми отримуємо не скорше, ніж наприкінці березня, власне, через те, що треба навчитися тими танками управляти. Я не вникатиму в технологію у тих машин, лише зауважу на тому, що якщо хтось вважає, що наші союзники затримують нам постачання зброї, то у мене виникає запитання, чого ж ми самі цю зброю не виробляли. І де, властиво, наші танки при наших танкових заводах, і, зокрема, в одному із відомих міст, в якому я перебуваю. Далі, шановне панство, що надзвичайно важливо? Надзвичайно важливо, що Британія має намір надати нам Challenger 2, але також до кінця березня, і, власне, все це пов'язано з тим, щоб навчитися ці танки управляти. Дуже важливо і інше, що очільник Великобританії, тобто прем'єр-міністр Великобританії, провів перемовини із Шольцем, із Макроном, і, що надзвичайно важливо, з прем'єр-міністром Італії, пані Мелоні. Для нас це надзвичайно важливо, тому що такий собі внутрішній Путін усередині Європейської унії на прізвище Орбан дуже розраховував на те, що праві сили в Італії стануть на бік одіозного Орбана і дикого Путіна. І взагалі у нашому суспільстві трактування правих сил, особливо в засобах масової інформації відкритих, абсолютно неадекватне. І тому цю силу брати Італії, яку очолює пані Мелоні, трактували абсолютно хибно. І я дуже тішуся, що ця партія на чолі з тим прем'єр-міністром втерла носа нашим ліберастам, які завжди у правих силах шукають якісь путінські вуха, роги і копита, хоч насправді саме з тих, які ці путінські роги і копита шукають, вони і виступають. Тому що оця гнила ліберальна політика і призвела до денацифікації всередині самої України. Тепер ми боремося з тою денацифікацією, яку нам накидує Путін. Це є у контексті рішення Міністерства освіти про вилучення історії України із ЗНО, про що я говорила у своєму попередньому відео. Тобто я вважаю, що це диверсійна робота, яку здійснює Міністерство освіти і науки всередині української держави. І їхнє пояснення цього абсурдне, нікчемне і свідчить про їхню абсолютну безвольність і ворожість до основ України держави, а саме національної ідеології. Даруйте, що я дещо відхилилася від того, наскільки нам потрібна зброя металічна. Але, панове, ця металічна зброя даватиме результат тільки тоді, якщо ми ментально будемо озброєні знаннями про самих себе. Якщо реально нашими внутрішніми опорами буде наша історія, наша мова, наша культура, наша література і наша церква. А щодо цього у нас багато запитань і дуже мало певності в тому, що вони будуть розвиватися плинно, а не під тиском незнищенного ядра українців. І, зокрема, ви, які підписані на мій канал, таким ядром українців і є. Я це бачу зі способу вашого коментування. Отже, далі, на чому ще хочу наголосити. Остаточно нижня палата Італії схвалила постачання зброї Україні упродовж 2023 року. Тобто не потрібно буде вже якихось нових узгоджень, аби впродовж 2023 року Україні системно постачати зброю. Аби ви розуміли, який розклад отих політичних сил в Італії, наскільки ця країна сьогодні суголосна із нашою національно-визвольною боротьбою, щоб ви перестали там врешті-решт шукати скалку в оці, а пошукали її в себе, так? То 215 депутатів проголосували за і 46 депутатів проголосували проти. Сполучені Штати Америки збільшать виробництво артилерійських снарядів цього року і наступного року щонайменше на 500%. Тобто це означає, що ми маємо розрахувати свої сили до тривалої боротьби, тому що великі перемоги наступають після великих зусиль, а можливо і надзусиль. Далі, на чому ще б я хотіла наголосити у цьому контексті, якщо донедавна ми ще мали сумніви, чи леопарди прийдуть на наші степи і інші залізні коники, то буквально сьогодні розпочалися дискусії вже про те, аби Україна,
Україна отримувала винищувачі, тобто допомогти Україні авіацією. Якщо Шольц, передаючи нам леопарди, зауважив на тому, що про це навіть не йдеться, то, як бачимо, вже йдеться, що будь-яке неможливе стає можливим, якщо ми з вами в країні демонструємо внутрішню цілісність і якщо наші збройні сили демонструють унікальний професіоналізм і небачений і нечуваний героїзм. Ось такі зовнішні чинники, які дають нам добрі перспективи. Ще одна дуже важлива зустріч сталася на міжнародній арені, яка може свідчити про зміну ментальної картини. А саме вперше представники Ради церков України, а до Ради церков України належать 15 церков і різних релігійних організацій, і чомусь до цієї Ради церков належить також і секта путінська, як вони там називаються, Московський патріархат, вперше зустрілися із Папою Римським. З тим Папою Римським, який зробив собі дуже негативну репутацію в оцінці війни московитів проти українців. Ми з вами це неодноразово розглядали. А ось тут відбулася зустріч, в якій прозвучала теза папи, що він молиться за Україну і, зокрема, за стражденний, дуже мужній і сміливий український народ. Дай Боже, щоб його молитви були щирі, і він перестав політикувати із Московією, і він врешті ворога назвав ворогом, бо це, зрештою, відповідає християнській концепції. Нехай любов ваша буде нелицемірна, казав апостол Павло. Ненавидьте зло і любіть добро. Я би дуже хотіла, аби ті слова прозвучали з вуст папи Римського. Отже, Епіфаній, очільник Православної церкви України, дивна назва замість Української православної церкви було би правильно, попросив папу про продовження молитви за Україну і, що дуже важливо, наголосив цей чоловік, боротьбу за правду. Що відповів натомість папа, який донедавна вражав нас просто дикими заявами у контексті московсько-українських взаємин? Не сумнівайтеся. Я молюся за вас, щоб Бог змилувався над цим настільки відважним народом. Ну, реально відважніших, ніж українці, сьогодні не існує в цілому світі. Не знаю, хто в тому ще може сумніватися. Але ось іще один цікавий сигнал, який свідчить про те, що боротьба наша внутрішня триває. Пам'ятаєте ви собі такого друга Порошенка на прізвище Медведчук? Здавалося, що кінці його би вже мали бути в якійсь річці сховані, але ця істота знову заявила в якомусь інтерв'ю, що вона має намір організовувати опозиційний суспільно-політичний рух в Україні, спрямований начебто проти чинної влади. Ось такий спосіб обміну Медведчука на 200 наших полонених. Хочу вам нагадати, що в часи Порошенка друга Медведчука, саме Медведчук відповідав за групу обміну між полоненими. Уявляєте, який страшний злий жарт зіграла доля, що його також обміняли, але він і далі продовжує робити свою справу. Чому? Він це все промовляє з висот Кремля. Власне, через те, що в нас і досі в країні є люди, які не зрозуміли, що для Путіна найважливіше заходити в Україну через ментальне підґрунтя. А саме через русський язик і через московську церкву. То запитую ще раз нашу прекрасну владу, що ще має відбутися, аби ви врешті у Верховній Раді проголосили за заборону церкви Московського патріархату, як ворожу інституцію, як підрозділ Федеральної служби Росії. Що ще вам потрібно для того, щоб врешті-решт змінити закон про освіту і забрати з нього мовний Вавилон у початковій школі і оцей поділ на відсотки, що можна і такою мовою провадити навчальний процес, там 20% чи 40% чи скільки. Коли це має врешті-решт закінчитися? От, власне, тоді, коли воно закінчиться, то ніякі Медведчуки навіть собі у своїй голові ворожій не зможуть уявити, що вони за якихось обставин знову
очолюватимуть опозиційний рух до українців. Тобто не створюємо всередині країни підстав для відродження Медведчука. Бо ви вже це одного разу зробили. Зробили це тоді, коли проголосували на виборах за Порошенка, і Порошенко тоді повністю і абсолютно реанімував Медведчука, зробивши з нього бізнесмена і зробивши з нього медіа-магната, у руках якого опинилися основні засоби масової інформації, через які він кидав ось ці путінські, москофільські ідеї. Видається, що він не полишив ще тих ідей, хоча б через те, що за це не відповів Порошенко. Хоча б через те, що досі не покарані ті люди, які толерують московську церкву і які толерують московський язик в Україні. Ось так нагадує про себе справжня гідра, не розчавлена до кінця. Пам'ятаймо, що будь-яке зло, до якого ми ставимося відносно, повертається у вигляді ще страшнішого зла. На жаль, відбувся обмін таким способом, що Медведчук вислизнув із рук української, так би мовити, Феміди. Натомість послідовників Медведчука у нас в країні тьма тьменна. Тільки чомусь ми не чуємо, що проти них відкривають кримінальні справи. Як ми хочемо побороти зовнішнього ворога, коли всередині країни у нас залишилися Медведчуки? І ось ці скандали, які нещодавно відбулися з усуненням від влади пана Тимошенка, який курував так зване велике будівництво, тобто крадівництво, і його вертикаль влади на рівні очільників ОВА, обласних військових адміністрацій, а також гілка прокуратури, все це свідчить про те, що у нашій владі діють групові інтереси, а не державницькі інтереси. І врешті одна із вишеньок на торті, таких пригнилих вишеньок на торті. Сьогодні ми з вами довідалися, що такого абсолютного повного одіоза, якому не подають руки, якого не приймають в жодному товаристві, якому не дозволяють переступити поріг порядної хати, такого собі Тищенка, який нещодавно з'їздив до Таїланду, знято з посади заступника керівника фракції «Слуг народів». Виявляєте, що це заслуги? І яких народів, якщо вони таких людей делегували на верхівку своєї влади? І, наскільки відомо, його викинули із партії «Слуги народу». Слухайте, «Слуги народу», а що ви зробили з Бужанським? Бужанський є ще у вашій партії? А що ви зробили з таким собі Єременком? А що ви зробили з тими корабельними соснами, які просто вашу партію покрили своїм подолом? Що зі всіма ними ви робили? І чи здатні ви у Верховній Раді врешті-решт ухвалювати ті закони, які будуть працювати на національну українську державу? Ті закони, на які ми можемо спертися, аби остаточно подолати медведчукізми, щоб він звідкись там не кричав, що він знову відновлюватиме свій рух. Це проба українців на здатність врешті-решт стати самостійними. Це проба українців на їхню здатність чи нездатність заводити в парламент агентуру і приходити на виборчі дільниці і голосувати за відвертого ворога, який має прізвище Медведчук, але читай Путін. Отже, неабиякий урок для роздумів для нас з вами сьогодні, у цей день ракетних ударів. І, звісно, як завжди, вишенька на торті. Ця вишенька на торті має особливий присмак. Ще такої вишеньки на торті у нас з вами не було. А саме, до сьогодні умогилено 123 тисячі 860 біологічного сміття московського розливу. Це прекрасно. І ще одна тема умогилення, яка викликає у мене особливе натхнення. Кладовище ПВК «Вагнер», які американці оголосили кримінальними злочинцями і будуть переслідувати по цілому світу, і це дуже важливе для нас рішення, надважливе рішення. Так от, кладовище ПВК «Вагнер» у Краснодарському краї за останні місяці збільшилося у 7 разів. Як кажуть компетентні люди, 90% із тих умогилених – це саме засуджені у московських тюрмах, тобто кримінальники. Я розумію, що для нас це дуже приємні цифри, але разом з тим, ми у такий спосіб очищуємо Московію від кримінальних злочинців. Це якось не дуже вже мене тішить,
Тому що наше основне завдання умогилити не просто весь Вагнер, ПВК Вагнер, а усю їхню цю нещасну так звану другу армію у світі. І ще одна дуже важлива річ, на мою думку, вишенька на торті, що в Стамбулі у березні, сподіваємося, весна для нас стане прелюдією великої української перемоги, в березні в Стамбулі відбудеться великий збір, Кулунтай, здається, так він називається тюркською мовою, нашою великий збір поневолених тюркських народів, поневолених Москвою тюркських народів. Звісно, що ми з вами поки що не бачимо дуже сильного відцентрового руху на Московії у тих народів, так? Але ви ж розумієте, що великі справи починаються із малих кроків. І це вже не перший збір, а, здається, четвертий чи п'ятий. Якщо хтось точно знає, виправте мене, один із них точно нещодавно відбувався в одній із країн Балтійських. Отже, таким чином у середині Московії починають відбувати важливі для нас процеси від центрового характеру. Ось такі сьогодні мої коментарі, щоб я нічого не забула, подивлюся ще у контексті тих подій, що відбулися впродовж цього тижня. Дякую вам за те, що ми з вами впродовж цього року війни, і не лише впродовж цього року війни, нас стало набагато більше, саме у той час, коли ми гартуємося як сильна нація, яка воює і стає мілітарною потугою. Не забудьте підписуватися на наш канал, не забудьте поширювати нашу інформацію, не забудьте брутально відписувати у коментарях брутальним людям, які налазять сюди із певною метою. А також, шановне панство, нагадую, що наші курси з української мови, де ми з вами ретельно, послідовно працюємо на нашому мовному фронті, творячи нашу велику мовну перемогу, тривають щопонеділка о 18-й годині, якщо є світло. Якщо світла немає, ми доєднуємося пізніше, але ми обов'язково доєднуємося, навіть якщо це буде глибока ніч. Ми невідступні, послідовні і системні. Це означає, якщо ви хочете провадити бесіду, то маєте підписатися на канал, що називається «Студія Фаріон». Дякую вам за нашу з вами спільність, за взаємний надих, за послідовність у нашій боротьбі і до зустрічі наступного разу. Той наступний раз точно буде ближчий до нашої перемоги. Слава нації, смерть ворогам!